Вітаю на політично-аналітичному каналі «Константа». Сьогоднішній випуск буде присвячений трагедії, яка трапилася 18 січня – падінню вертольота у Броварах. Додивившись це відео до кінця, ви зможете дізнатися, хто може бути винен у цій трагедії, чи були вже колись подібні випадки в історії, як у цьому всьому може бути замішаний Путін, та нарешті, коли ми дізнаємося усю правду про катастрофу. Ми починаємо! Відповідаючи на питання, чому цей гелікоптер розбився, необхідно для початку взагалі з'ясувати, чому все керівництво МВС опинилося в одному транспортному засобі. Невже очільники МВС не усвідомлювали, що під час воєнного стану їм в принципі не можна опинятися в одному транспортному засобі або навіть приміщенні? Невже їх ніхто не попередив, що цей виліт є занадто небезпечним? Тут необхідно говорити вже про професійну некомпетентність керівництва МВС, а також про злочинну недбалість усіх тих, хто був в курсі, що Монастирський, Єнін і Лубкович збираються полетіти в одному гелікоптері. Тепер щодо причин авіакатастрофи. Ви всі вже могли дізнатися про те, що існує три головні версії. Погані погодні умови, несправність вертольоту або навмисні дії, направлені на вбивство керівництва МВС. Довго ми ці версії обговорювати не будемо, тому що в інтернеті їх уже і так обговорили всі, але деякі коментарі експертів я все ж наведу. Перший варіант – це погодні умови, а саме густий туман. Авіаексперт і науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко вважає, що незважаючи на те, що більшість авіакатастроф трапляється саме через помилку пілотів, у нашому випадку це практично неможливо. Тому що, по-перше, пілотів було двоє і вони один одного контролювали, а по-друге, вони були справжніми професіоналами. Навіть густий туман та низька висота польоту не мали збити з пантелику таких досвідчених пілотів. Але виключати цю версію все одно все ще зарано. Другий варіант – несправність вертольоту. Виходячи з усього того, що я прочитав на цю тему, наші вертольоти є максимально надійними. Навіть незважаючи на те, що раніше в нашої моделі був погано прикріплений головний гвинт. Але це давно виправили. До того ж, перед тим, як ми почали ці вертольоти використовувати, вони пройшли додаткову модернізацію і в Європі, і в Україні. З огляду на це, вірогідність виникнення несправності, через яку трапилася ця авіакатастрофа, доволі низька. Між іншим, пуми є набагато надійнішими, ніж, наприклад, російські Мі-8 або радянські експонати, які у нас зараз стоять в ангарах. Тому на виробників цих вертиків або на владу, що їх закупила, гримати точно не варто. До речі, про виробників. Якби навіть у теорії провина могла лежати на плечах компанії, яка випустила ці вертольоти, або компанії, які випустили складові частини цих вертольотів, то представників цих компаній вже б давно залучили до складу комісії, яка займається розслідуванням цієї авіакатастрофи. Цього все ще не трапилося, попри те, що минуло вже 2 тижні, навіть більше. Ну і третій варіант – це, по суті, теракт. Навмисне вбивство керівництва МВС. Тут способів спричинити аварію є безліч. Могли підкласти вибухівку або завчасно вивезти з лату якусь апаратуру у вертольоту. Тоді необхідно задатись питанням, хто взагалі перевіряв гвинтокрил перед його вилітом і чи перевіряли взагалі. Також є припущення, що пуму могли збити за допомогою ПЗРК. А військовий льотчик Роман Світан заявив, що це міг бути навіть снайпер, який сидів на даху однієї з будівель. Але якщо це був все-таки теракт, то в будь-якому випадку мала місце зрада. Хтось зі своїх або злив маршрут польоту гвинтокрила, або завчасно підклав вибухівку, або щось зламав. Усі ці нюанси мають бути враховані слідством. Наступне, про що я хочу з вами поговорити, це те, чи траплялися катастрофи, в яких помирали якісь високопосадовці раніше. Звичайно, траплялися. 17 серпня 88-го року пакистанський президент Зіяул-Хак вилетів на своєму вертольоті на військовий полігон, аби протестувати танки «Абрамс». Після закінчення випробувань літак С-300 «Геркулес» відправився до Ісламабаду. У дорозі Геркулес Зіяул-Хака зазнав катастрофи біля міста Лахор. Втрачаючи висоту, літак, за словами очевидців, почав пірнати і підійматися вгору, після чого впав. Нікому з 37 людей, які перебували на борту, вижити не вдалося. Тимчасовий президент, який прийшов до влади, одразу пообіцяв, що всі винні у цій катастрофі будуть знайдені та покарані. Версії американських і пакистанських експертів розділилися.
Пакистанці припустили, що на борту міг бути контейнер з отруйним газом. Коли спрацював детонатор, контейнер відкрився і газ уразив пілотів. Американські ж фахівці виявили на уламках літака сліди вибухівки. Проте організаторів та замовників вбивства все ще не знайдено. Цей інцидент пакистанські спецслужби також пов'язали з діяльністю КДБ як кару за Бадабер. Це табір у Пакистані, де перебували радянські військовополонені. Вони вчинили бунт, а пакистанці їх жорстоко зупинили. Із усього цього нам необхідно виокремити, що трапилася загибель керівництва держави. У цьому можуть бути замішані радянські дефіс російські спецслужби, а також, що ніхто таки не був покараний, а пройшло майже 25 років. Але цей випадок авіакатастрофи не є одиничним. Ще свіжою залишається пам'ять по загиблим внаслідок Смоленської катастрофи 2010 року. Якщо коротко, то у 2010 році під Смоленськом розбився літак, на борту якого перебували президент Польщі Лех Качинський та його дружина, голова Національної безпеки Польщі, віце-спікер Сейму, голова Національного банку Польщі, заступник міністра оборони Польщі, парламентарі та багато інших високих чиновників. Чому так трапилося? Версії існує дві. Росія каже, що аварія трапилася через густий туман, а от Польща і Британія настоюють на тому, що там знаходилася вибухівка, і саме це призвело до падіння. Слідство виявило сліди вибухівки аж на 190 елементах літака. Але як вона туди потрапила, якщо Ту-154 був виключно польським урядовим літаком, тобто на ньому більше ніхто не міг пересуватись? Прикметним тут є те, що напередодні авіакатастрофи літак передавали на модернізацію в російську Самару. Там вибухівку і могли підкласти. Однак, аби дійти до цього висновку, Польщі знадобилося аж цілих 12 років. Остаточний звіт був оприлюднений 11 квітня 2022 року. І це ще не все. Ви ж знаєте, як Путін полюбляє вбивати своїх політичних та ідеологічних опонентів? Вбивство Німцова, замах на вбивство Навального, Політковська. Але на початку нульових був у Путіна ще один вкрай неприємний для нього політичний опонент Олександр Лебедь. Я тут не буду оцінювати особистість Лебедя і те, чим він займався, тому що це просто неважливо. Зараз важливо те, що він мав серйозну політичну вагу і міг скласти конкуренцію Путіну на президентських виборах 2004 року. Як трапилася трагедія? Лебедь летів у вертольоті і, за російською версією, через погану погоду і погану підготовку екіпажа, врізався у лінію електропередач. Як наслідок, багато пасажирів, ну і сам Лебедь, померли. Однак, як і у випадку зі Смоленськом, існують альтернативні версії та контраргументи. Перше, не все гаразд було з Мі-8, на якому летів Лебедь. Напередодні гелікоптер передали від одного підприємства іншому. Отже, до польоту машину могли готувати нові люди. По-друге, за словами пілота, якому вдалося вижити, 28 квітня 2002 року погода була чудовою, а падати вертоліт почав ще до зіткнення з лінією електропередач. Зокрема, деякі співробітники ГРУ РФ висловили позицію, що на лопастях гелікоптера могли бути закріплені пакетики з вибухівкою, які в потрібний момент були активовані. Скоріше за все, ані ми, ані росіяни ніколи не дізнаємося правду про цю авіакатастрофу. Чи було це дійсно замовне вбивство, чи звичайна безвідповідальність, сказати складно. Проте ця безвідповідальність трапилася, ну, дуже вчасно. Напередодні губернаторських виборів та за 2 роки до виборів президента Росії 2004 року. Як ви можете знати, розслідування причин авіакатастрофи у Броварах було покладено на плечі урядової комісії. Хто увійшов до її складу, можете почитати в описі під відео. Це розслідування має завершитися 18 лютого. Але не очікуйте, що в цей день нам остаточно скажуть, чому трапилася ця трагедія. Тим паче не дізнаємося ми імена виконавців, якщо це все ж таки було навмисне вбивство. Те ж саме зараз відбувається із справою Шеремета, ніхто нею не займається. Сподіваюся, гіркий досвід 18 січня 2022 року буде ще довго про себе нагадувати, а ми ніколи не стикнемося з чимось подібним. Чао!